Світ заполонили віруси. І цих вірусів настільки багато, що нам необхідно всім знайти імунітет від цих вірусів. Який вірус номер один в світі? Страх. Страх паралізує волю. Страх знищує нас зсередини. Другий вірус – це вірус популізму. Ми очікуємо, що в один прекрасний день прийде якийсь чарівник, який має такі прості рецепти на світові проблеми, які не вирішувались десятки, а то і сотні років. Він каже, я вирішу все. Хто за 3 години, хто за 3 дні, хто за 1 каденцію. Потім ми стикаємося з тим, що воно все рівно не вирішується. І ми знову шукаємо нових популістів. Третій вірус, який проходить від вірусу популізму, це вірус некомпетентності. Невігластво і некомпетентність поглинуло сьогодні як Україну, так і весь світ. Четвертий вірус – це вірус байдужості. Мені все рівно. Мене це не обходить. Це не моя проблема. Не я в цьому винен, хтось інший в цьому винен. Мені байдуже. Ну, какая разниця в конце концов? Це є вірус байдужості. П'ятий вірус – це вірус фейків. Вірус фейків знищив правду в світі. Не повністю, але дуже серйозно її уразив. Вірус ізоляції. Ізоляціонізм як шлях до того, як знайти винних у невирішенні своїх проблем. Це не ми винні, це винні за кордоном. Це не наша область винна, а сусідня. Ізоляціонізм в питаннях глобальної безпеки. НАТО не може ізольовуватися. Воно повинно розширюватися. Тоді воно стає сильніше. Європа також повинна відкрити двері, і вона не має права себе ізольовувати. Наступний вірус – це вірус руского міра. І ми, як ніхто, відчуваємо цей вірус в Україні. Які характерні риси цього вірусу? Диктатура, колективізація і війна. Це те, що робить Володимир Путін навіть ідеологічно. Ви бачили, який він відправив меседж? Він його постійно відправляє. Ми – єдиний народ. Володимир Володимирович, ну скільки раз можна об'ясняти? Ми не єдиний народ. Ми знаходимося на єдиному континенті, але ми зовсім різні. Наступний вірус – це вірус нерівності. У вірусі нерівності номер один – це відсутність верховенства права. Чим сильніше верховенство права, тим менша корупція, тому що є відповідальність. Дев'ятий вірус – це вірус споживацтва. Замість цінностей стає те, що цінне. Роботи, товари, послуги, гроші – вони, звичайно, потрібні в житті. Тільки вони є наслідком, а не причиною. І десятий вірус – це вірус зневіри. І той, хто здався, той, хто не вірив в себе, знов повертається в square one, в пункт один, у вірус страху. Тому всіх цих 10 вірусів зациклені. Це тих 10 вірусів, які знищують людство, які знищують особистість, і з якими треба боротись. Для того, щоб у вас був високий імунітет проти всіх вірусів. Номер один. Що повинно бути? Правильно. Освіта, знання і критичне мислення. Емпатія – це другий шлях для отримання імунітету проти вірусів. Ми повинні вірити в успіх. В свій успіх і гордитися успіхом. І в успіх ближніх, і в успіх інших. Життя – це не спринтерська дистанція. Це стаєрська. Це дуже-дуже довгий шлях. І це long journey, в якому ви, кожен з вас, повинен боротися кожен Божий день. І останнє, що й на мою думку, є ключове в подоланні всіх вірусів. Не бійтеся. Не бійтеся поразок. Не бійтеся помилок. Не бійтеся перепонів. Не бійтесь нічого. Вірте в себе
І тоді всі віруси, які сьогоднішній світ продукує, будуть знищені вашим імунітетом, нашим українським національним імунітетом.